Безкоштовні юридичні консультації, допомога в оформленні соціальних послуг, пошук медичних закладів, зниклих безвісті, а ще фахова психологічна підтримка за принципом «рівний рівному». Це такий метод психотерапії, де є надавачі соціальних послуг, це самі ті, які мають бойовий досвід. Припустимо, дивіться, я не була в окопах. Я не можу бути рівному хлопцям, але я можу підготувати тих, хто був, надати їм свої знання, навички, техніки психологічні, і вже вони своїми побратимами будуть проводити ці групи. А я буду як, ну, як супервізор, який буде їх направляти, допомагати. Всі ці та ще низку різноманітних послуг вже від сьогодні безкоштовно зможуть отримати військові ветерани та члени їх родин у новоствореному ветеранському хабі в Ужгороді. 200 квадратних метрів нас при вході зустрічає, скажімо, така зона, де ми поставили портрети хлопців підрозділу «Карпатська Січ» загинули на війні, і така відпочинкова, скажімо, зона, де хлопці можуть випити каву, капучино, водичку, поспілкуватися, взяти книгу, почитати, просто проговорити або про проблематику, або просто про щось. Будуть вести юридичний супровід. Це може бути любий супровід, чи збору документів, чи там земельні питання, котрі можливо виникнуть недавно, чи це питання просто сім'ї військового, котрі мають там не з військових питань, але мають питання, їм треба юридичну консультацію. Ідея створити подібний хаб у військових підрозділу «Карпатська Січ» з'явилась кілька років тому, та з початком Великої війни почали втілювати її в життя. Між своїми побратимами почали збирати кошти. Ми розуміли, ідея хаба, вона потрібна вже сьогодні по-любому, тому що хто, як не брати по зброї, поможуть своєму брату по зброї. Ми собі зробили такий фонд, одному хлопцю, Роберту, скидали по 10 тисяч гривень кожен місяць, для того, щоб ми могли зробити ремонт. Звичайно, вже зразу вже скажу, що були дійсно підприємці, бізнес, котрий підтримав дану ідею і дійсно помагав, не фінансово, а помагав там хто чим може. Менше ніж за рік заощадили 800 тисяч гривень, ще 300 дали благодійники. За ці гроші зробили ремонт. Приміщення в оренду надала міська рада. Можна сказати, що це перший такий ветеранський хаб, змістовно ветеранський хаб, де ветерани самі заснували, де як Тарас і його побратими з Карпатської Січі стали ініціаторами. Ми підтримали, міська влада та в тому числі виділили приміщення, підключили підприємців, бізнес, які долучилися допомоги, за це їм велика дяка. А в цілому, коли ветерани самі створюють хаб і самі наповняють його змістом, це найважливіший крок. Для нас важлива підтримка для того, щоб створити всі можливості для розвитку. Треба поширювати по всій території області і створювати чим побільше, для того, щоб наші ветерани мали можливість комунікувати і отримувати всю допомогу. Хаб облаштували так, аби було комфортно вирішувати свої питання, а ще навчатись та відпочивати. Ветеран Сашко каже, радіє, що змогли втілити проєкту життя. Та каже, що тепер буде тут частим гостем. Буду приходити, щось теж допомагає, сам якісь консультації брати, психологічна допомога і все інше. Та й взагалі, просто хтось прийшов в відпуск, краще спілкуватися з хлопцями, там, з колективом, який те розуміє, бо військові не дуже буває часто розуміють гражданських. Всі послуги хабу безкоштовні. Військові сподіваються, що зможуть допомогти багатьом, адже на власному досвіді знають, наскільки така допомога може бути в нагоді.